наперед, ми мешканці, ми вже наперед знаємо, яка буде відповідь, так? І ми вас дуже просимо, щоб ви пройшли всі інстанції, які потрібні. Відповідь, звичайно, буде не в нашу користь. Але вже коли ви пройдете всі ці інстанції і вичерпаєте можливості України, то ми вас просимо звертатися до міжнародного суду. Ми зробимо все можливе.